Минулої неділі галицькі союзянки вшанували рідну мову. Свято проводилось у надродному домі міста. Сюди прийшли всі небайдужі до стану справ з державною мовою, що склалися на даному етапі. Детальніше про це дивіться у репортажі наших журналістів. Галицька філія Союзу Українок влаштувала минулої неділі свято рідної мови, яке проводилось у народному домі міста. Мовна ситуація в Україні значною мірою є наслідком широкого застосування прямого і прихованого примусу, спрямованого на запровадження обмежень щодо використання української мови з метою її поступового витіснення з усіх сфер суспільного життя. Галичани мають створити і створюють усі необхідні умови для захисту і розвитку своєї рідної української мови на теренах району. Сьогодні ми зібралися на нашу сповідь. На сповідь перед Всевишнім, не перед собою, перед всією нашою батьківщиною, щоб ми знали, хто ми є. Голова Галицької філії Союзу Українок Валентина Воробій запросила благословити свято священнослужителів Василя Завірача та Іоанна Кузя. Сьогоднішня зустріч, свято рідної мови, воно якраз буде спонукати нас всіх разом, згуртувати сильний осередок в районі Союзу Українок, омолодити його. Але членкині Союзу Українок мають війти в глибоко віруючі, національно свідомі люди, які би відповідали тому покликанню, які би продовжили справу тих союзянок, які працювали за часів польської влади, які працювали на початку незалежності України і які би мали нині працювати для добра нашого народу. Пам'ятаємо, що ми будемо єдині, допоки захочемо бути єдині. Будемо єдині, допоки будемо хотіти тої єдності. А мова наша якраз і є одним з тих чинників єдності. Пам'ятаємо це. Любімо свій народ, любімо свою віру, любімо свою мову. Сьогодні галичани вшановували рідну мову в молитвах, піснях і віршах. Почесним гостем на святі рідної мови був депутат обласної ради, письменник Ярослав Ткачівський. Дорогі мої, я би хотів, аби ми нині були єдиними, як ніколи. Ви знаєте, це не докір присутнім, це докір тим, кого немає поруч з нами. Чи на цьому заході, чи там, де відстоюють рідну мову. Цей народний дім мав би тріщати, коли таке питання, як нині мова. Так само під українським домом мала би бути не жмені людей, вихідців, галичан, львів'ян, а значно більше народ збайдужів. Письменник Ярослав Ткачівський подарував своїм землякам поетичне слово. Споконвіку було слово, світло, всесвіт, в слові Бог, і цілюща рідна мова, і до ближнього любов. Найсвятіше в нас від мами мова предків Божий, да. В кожнім слові Господь з нами, Україна і Кобзар. Слово ранить і лікує, слово студить і пече, то голубкою воркує, то відрубує мечем. Мова нації основа, в слові істина і час рідне, всемогутнє слово. Стяг народу, дух, свіча. Поет Ярослав Ткачівський подарував свої нові збірки, які нещодавно вийшли у світ, для районної бібліотеки. Як поет і громадянин, Ярослав Ткачівський відстоює національну мову і культуру, а з ними ідеали свободи і демократії, і непримиренно ставиться до байдужих. Я є свідком тих подій, зокрема, і брав участь і виступав під стінами парламенту на захист української мови, на вічах у Івано-Франківську, в Галичі. І, як не прикро, і під стінами українського дому також дуже була невелика горстка тих, хто вболіває за рідну мову, не залишається байдужим.
і намагається зробити так, аби ніхто не підсікав рідне коріння. Чи то пасивні стають люди, погоду я би не хотів робити крайньою, я би хотів, аби збудити галичан, аби ми не були черствими, аби ми все-таки приходили на подібні заходи. Всі, хто виступали в цей день зі сцени Народного дому, виступали на захист рідної материнської мови як єдиної в Україні державної мови.